Адвокати знову зірвали суд над Віктором Януковичем, який обвинувачується у державній зраді. Після їхнього останнього демаршу суддя попросив прислати безплатного державного захисника, і він з'явився разом із платним Олександром Байдиком. Прокурор розпочав дебати, та адвокати вкотре стали вимагати час на ознайомлення з матеріалами справи і заявили, що у них є ще свідки. І знову покинули засідання. Суд кілька разів за день робив перерву та продовжити дебати не зміг. Федерації та її представникам у порушенні суверенітету і територіальної цілісності України, сподіваючись отримати преференції від представників влади Російської Федерації, звернувся з письмовою заявою до президента Російської Федерації Путіна Володимира Володимировича з проханням використати зброю.